Доброго дня, шановні колеги. Я дуже вдячна Анні за такий детальний аналіз фітосанітарного стану озими зернових культур минулого року і аналіз тих хвороб, які ми на сьогоднішній момент спостерігаємо на наших полях і спостерігали рано навесні. Представлюсь, мене звуть Світлана Чоні, я технічний менеджер компанії Сингента і відповідаю за підтримку портфеля протруйників на території України. І сьогодні ми з вами поговоримо дещо коротко про те, що ж робити з тими хворобами, які ми спостерігали осінню, взимку та навесні, і як запобігти їх розвитку. Як фітопатолог, хочеться сказати одне. Кращий захист від будь-якої хвороби – це її профілактика. І протруйники – це перший елемент захисту, який спрямований на те, щоб запобігти розвитку будь-якої хвороби. Ми добре розуміємо, що є ряд хвороб, які ми можемо і повинні проконтролювати тільки за рахунок протруйників. Але слід розуміти, що на сьогоднішній час просто контроль хвороб або просто контроль шкідників від протруйників, цього нам вже замало. Те, що ми хочемо побачити на наших посівах, ми хочемо побачити дружні розвинені сходи, добре сформовані, з добре розвинутою кореневою системою восени, чисті від хвороб рослини озимої пшениці, озимого ячменю навесні. І відповідно те, що ми хочемо мати певний економічний зиск від вирощування озимих зернових культур. Ми настільки багаті, щоб витрачати зайві кошти. Які хвороби ми можемо проконтролювати протруйником? Причому я звертаю вашу увагу, деякі хвороби ми можемо проконтролювати тільки протруйником. Перше – це сашкові хвороби. Необхідно пам'ятати, що сашкові хвороби, взагалі протруйники на ринок України, вийшли тільки тому, що перше їх завдання було проконтролювати сашку. Це тверду і летючу сашку. Ці хвороби не одним іншим засобом захисту рослин, не агротехнічним, не органіційно-господарським, не хімічним контролювати більше ми не зможемо, тільки за рахунок протруйника. Також кореневі гнилі, тифульоз, прикореневі гнилі. Опосередковано за рахунок протруйника ми можемо проконтролювати септоріоз. Тобто необхідно звертати увагу, які хвороби знаходились в вашому агроцинозі на даний момент і що на сьогоднішній момент ми можемо з ними робити. Ось таким чином виглядала партія насінневого матеріалу в 2016 році. Що хочеться відмітити? Те, що ми маємо на сьогоднішній момент, ми маємо, в принципі, от на даному фото, ми маємо насіння з відмінними господарськими властивостями. Тобто і енергія, і схожість насіння повністю відповідають стандарту. Але майже 100% ураженості хворобами. Ось ці хвороби повинні бути зняті за рахунок протруйника. На що ще хочеться звернути увагу? Пам'ятайте, що ваше насіння, яке ви отримуєте в своєму господарстві, це перш за все агрономічний індикатор фітосанітарного стану ваших полів. Тобто, якщо спора осіла на насінні, і якщо вона проростає на насінні і показує таку картину, ви повинні розуміти, що в десятки, сотні і тисячі разів більше цих спор осіло в вашому ґрунті. І відповідно для розвитку рослини на первинному етапі онтогенезу становлять загрозу не тільки те, що на насінні, а й те, що в ґрунті. І ми повинні звертати увагу, що за рахунок протруйника ми повинні проконтролювати хвороби всередині насіння, хвороби на поверхні насіння і збудників хвороб частково, посередковано ми повинні проконтролювати тих збудників хвороб, які будуть знаходитися навколо цього насіння і створювати певний фон інфекційний на кожному конкретному полі. Таким чином виглядав ячмінь. Тобто майже та ж сама картинка. Єдине, що міняються збудники. Якщо на пшениці переважав фузаріоз, то в даному випадку переважає гельмінтоспоріоз. Отримання сходів було досить складним в минулому році, тому що були певні, скажімо так,
передумови до того, що сіяти чи не сіяти, а чи будуть дружні всходи, а чи не будуть дружні всходи. Спочатку вологи не вистачало в деяких регіонах, потім в деяких регіонах її було занадто багато. Тобто, починаючи з осені, у нас йшла боротьба за врожай. Пройшла зима. І те, що ми побачили, ту картину, яку ми побачили взимку, що особисто мене, як фітопатолога, досить так насторожує. Це велика кількість листкової форми прояву фузаріозу. Тобто фузаріоз на листі проявлявся в усіх регіонах. Виглядає він, ось бачите, таким чином. Це світла пляма з такою червоно-коричневою облямівкою, і всередині цій плямі в сильно вологу погоду утворюється наліт кундіального спороношення грибів роду фузаріум. Цей фузаріоз становить загрозу на подальших етапах розвитку рослин. І цей фузаріоз, перш за все, буде становити загрозу і буде основним джерелом інфекції для розвитку фузаріозу колосу. Пам'ятайте, якщо на початку цвітіння йдуть дощі, це говорить про те, що ви повинні захистити колос від фузаріозу. Також другою хворобою, яка була теж мала суттєве значення рано навесні, це був септоріоз. Причому там була суміш інфекцій, як септоріотритис, так і септоріонодором. Будь ласка, пам'ятайте, що збудник септоріонодором. Основна зимуюча стадія інфекції – це уражене зерно. Ураження збудником септоріозу проходить в другій половині молочно-воскової стиглості. Якщо в цей період ідуть дощі, ви повинні пам'ятати, що необхідно захистити, перш за все, захистити рослину від розвитку септоріонодором на фазі молочно-воскової стиглості. Потім ці два збудника повинні бути проконтрольовані на поверхні насіння. Що стосується фузаріозу, чому викликає таке занепокоєння? Справа в тому, що цей збудник, який от чисто теоретично навіть перемогти людина не зможе ніколи. Чому? Все дуже просто. Збудник дає 4 типи спороношення. Збудник, в життєвому циклі якого присутня така фаза розвитку, як хламідоспора, його взагалі досить складно перемогти. Чому? Тому що хламідоспора – це фактично міцелій, збудник існує, для нього комфортні умови. Як тільки умови стають некомфортними з будь-якого приводу, підвищена температура, занадто низька температура, велика кількість вологи, нестача вологи, збудник формує шматки міцелію, якщо говорити так буквально, покриває ці шматки міцелію міцною, непроникною оболонкою і в такому стані зможе витримати несприятливі погодні умови рік, два, три, чотири і більше. Як тільки умови стають сприятливими, цей збудник дає міцеліальний росток, і цей міцеліальний росток здатен уразити рослину. Крім хламідоспори, в нього ще є мікро- і макроканідії, і в нього ще є аскоспори. Тобто оцей весь інфекційний запас, він знаходиться на насінні, він знаходиться в ґрунті, він знаходиться на рослині. Плюс суттєвий елемент. Необхідно розуміти, що гриби роду фузаріум розвиваються на всіх культурних рослинах і здатні живитися всіми не тільки культурними, а й дикоростучими рослинами. Передумова для розвитку фузаріозу на посівах ваших зернових культур – це зернові по зерновим, це зернові по кукурузі, це зернові по бобовим культурам. Оце основні джерела інфекцій, і це ті поля, де буде максимальний розвиток фузаріуму. Будь ласка, звертайте на це увагу. Коли рослини виходили з зими, те, що ми спостерігали на наших полях, в деяких регіонах ми спостерігали снігову плісняву. А в деяких регіонах ми спостерігали дещо нову хворобу для території України – тифулу інкарната, тифульоз зернових культур. Тифульоз розвивається як на озимій пшениці, так і на озимому ячменю, так і на озимому житі, тобто на всіх озимих зернових культурах. Що таке тифула? Що таке тифульоз взагалі? І чим з ним взагалі от ми можемо боротися на сьогодні? Тифульоз – збудник досить цікавий. Оптимальні умови для його розвитку – температура десь від 0 до плюс 5 градусів. Оце оптимальні умови. Причому із склероції виростає міцелій. Цей міцелій, використовуючи будь-яку механічну опору, це може бути ґрунт, це може бути листя рослини, це може бути самі рослини, це може бути сніг. Чому, якщо сніговий покрив лежав, то розвиток тифульозу буде максимальний? Тому що він використовує сніг як механічну опору для пересування від рослини до рослини.
Він дає міцелій. Цей міцелій до того часу, поки температура не становить плюс 5, досить активно розвивається. Як тільки температура стає вище плюс 5, він знаходиться дещо в коматозному стані, при температурі від плюс 7 до плюс 10 він утворює склерозію. І те, що ми потім бачимо, ми бачимо просто уражені рослини на наших полях. Причому на що хочеться звернути вашу увагу? Снігова пліснява і тифульоз на первинних етапах фітодіагностики досить важко їх між собою сплутати. Чому? Тому що є клапті на полі, де рослинам явно недобре. Какие-то не очень здоровенькі. Але в чому між ними суттєва різниця? Снігову плісняву цікавить тільки листкова поверхня. Для свого живлення, свого розвитку вона використовує ті листочки рослини, на них вона поселяється, на них вона живиться, на них вона потім формує спороношення і на них потім утворюється зимуюча стадія. Тифульоз – хвороба більш хитра. Йому цікаво, так як для нього цікаві низькі температури, він буде живитися в точці росту, тобто от в вузлі кущіння фактично. Там він почуває себе захищеним, там він максимально живиться. І відповідно, коли ми навесні бачимо рослини, різниця тільки в тому, що при сніговій плісняві, якщо ми втратили листкову поверхню, але вузол кущення ми зберегли, то за рахунок додаткових заходів ми можемо отримати ще врожай цієї рослини, то при тифульозі ми маємо плями на полі, і на цих плямах рослини вже не відновляться. Тобто ми втратили вузол кущення, ми втратили всю рослину, і ми повністю втратили певну кількість врожаю з цієї ділянки поля. Перед вами на слайді ви бачите карту, яка була складена в інституті Всеросійському. На той момент це був Всесоюзний інститут захисту рослин. І в 90-ті роки збудник тифульозу на території України не спостерігався. На сьогоднішній момент, як ви бачите, він росте, поширюється і відчуває себе досить комфортно. Тобто ми добре розуміємо, чому це відбулося. Тому що змінилися погодно-кліматичні умови, тому що змінилася температура, змінилася вологість, змінилася кількість опадів. І все це, відповідно, сприяло інтенсивному розвитку цього збудника. Цикл розвитку збудника досить простий. Міцелій – склероції. Випав сніг. Або занадто велика кількість вологи, або занадто загущені посіви. Міцелій розвивається при температурі від 0 до плюс 5. Якщо, опять же, він може також розвиватися при температурі навіть мінус 2 градуси. При цих умовах він розвивається, він формує міцелій, міцелій переходить від рослини до рослини. Як тільки температура вище плюс 7, він формує склероції, і ми його вже не бачимо. Ми його бачимо в наших рослинах, в прикореневій зоні, відгинаючи лусочку, ми бачимо там такі невеличкі утворення, які досить часто плутають з яйцями якоїсь комахи. Це не яйця комахи, це склероції збудника, і на ці склероції, будь ласка, звертайте вашу увагу, коли ви самі проводите фітосанітарну діагностику своїх посівів. І що цікаво, боротися з цим збудником, те, що пропонує компанія Сингента, захист від цього збудника, це новий продукт компанії Сингента, продукт, який називається Vibrance Integral. Що таке Vibrance Integral? Це, перш за все, нова діюча речовина. Це посилений, надійний і більш посилений захист від таких хвороб, як кореневі і прикореневі гнилі, в тому числі і ризоктоніозна прикоренева гниль, від фузаріозу, як в кореневій, так і при кореневій формі, від зашкових хвороб, від септорії нодором. І це єдиний продукт, який має фунгіцидну ефективність проти такого збудника, як тифульоз. Це подовжена дія, надійна дія, це формуляція М, яка дозволяє утримати препарат в тому місці, де він повинен працювати, на поверхні самого насіння. З чого складається продукт? Це, перш за все, нова діюча речовина, яка називається седексан. Це флудіоксаніл. А флудіоксаніл, просто звертаю вашу увагу, флудіоксаніл – це експерт номер один в Європі для захисту від фузаріозів. Це тебуканазол, який є еталоном для захисту від зашкових хвороб. І це тіметоксам – інсектицидна складова даного продукту. Від чого захищаємося? Флудіоксаніл захищає від септоріозу,
від фузаріозу, тобто це контактна діюча речовина, яка в принципі забере всіх збудників з поверхні насіння. Псидоксан перестрахує його від багатьох хвороб, плюс дасть йому ефективність для захисту від тифульозу, резактиніозу і тих хвороб, які проявляються не з самого початку вегетації. Тобто це хвороби, які, скажімо так, проявляються на рослині, коли вона вже розвивається. Ці хвороби проконтролювати значно складніше. Що таке седоксан? Ну, це нова хімічна група, так звана карбоксиміди. Якщо сказати таким науковим язиком, це інгібітор синтезу субцинат-дегідрогенази. Тобто це наступне покоління засобів захисту рослин. І якщо проще сказати, щоб так було зрозуміло, субцинат-дегідрогеназа – це гормон стресу в рослин. Тобто седоксан на що впливає? Ми інгібуємо гормон стресу. У нас що ми отримуємо? Стрес є, а реакції на стрес нема. Ця реакція пригнічена. Відповідно, рослина виходить із стану стресу значно краще, значно швидше, і врожай в умовах стресу за рахунок седоксана в 1,5 рази буде перевищувати контроль. Це досить цікава діюча речовина для території України, тому що ми з вами пам'ятаємо, ми працюємо з зерновими культурами в стані постійного стресу. Стрес у нас був восени, коли ми їх сіяли. Стрес у нас був взимку, коли ми не знали, що з ними робити. Стрес у нас був навесні, коли вони виходили з зимівлі. І стрес у нас продовжується навіть зараз, коли у нас ідуть різкі коливання температури, коли у нас з'являються якісь хвороби, коли у нас з'являється велика кількість фітотоксичності на листі. Це все стрес. І, в принципі, седоксан допомагає запобігти цьому стресу, на що я звертаю вашу увагу. Ось ви бачите рослини, які були оброблені продуктором Vibrance Integral уже в виробничих умовах. Тобто в цьому році ми певну кількість продукту роздали в господарства, звичайні господарства, і попросили їх використати за схемою. Контроль без обробки, тобто обробка водою, еталон, з яким вони привикли працювати, той протруйник, який в господарстві максимально поширений. І на тому ж самому полі Vibrance Integral в різних нормах. Реєстрація йде від 1,5 до 2 літрів на тонну. При нормі 1,75 ви бачите, 1,7-1,75 Vibrance Integral, на те, що ви бачите на фотографії, це по 10 рослин в кожному пучечку. Вегетативна маса і коренева система перевищують за своїм розвитком десь 1,5 рази. Відповідно, ми говоримо про стресоустойчивість, засухоустойчивість і більшу врожайність рослини при подальших умовах розвитку. Від чого захищаємося? Ви бачите, спектр активності у нас досить цікавий. Так, ми захищаємося від сашкових хвороб, ми захищаємося від фузаріозів, ми захищаємося від септорії надором, і ми маємо неперевершений вплив, так не один протруйник на території України цього немає, від резактоніозної прикореневої гнилі і тифульозу. Vibrance, діюча речовина седоксан, буде зареєстрований не тільки на озимих зернових, очікується реєстрація на інших культурах. Там він має теж ряд своїх особливостей, і там він теж досить цікавий продукт, і я дійсно чекаю реєстрації цього продукту на інших культурах. Будемо сподіватися, що це буде досить швидко. В країнах Європи і Латинської Америки продукт зареєстрований на багатьох культурах і користується максимальним попитом на сьогоднішній момент. Тобто обсяги зростають в геометричній прогресії. Але я досить вірю в цей продукт, я вірю в його майбутнє на території України. Для України продукт дійсно цікавий, і я дійсно раджу його спробувати. На те, що ми маємо на сьогоднішній момент, обсяг, завезений на територію України, він буде недостатньо великим. Тобто це буде досить обмежена кількість самого продукту, і моя вам пропозиція. Візьміть декілька каністр, спробуйте цей продукт в порівнянні з тими баковими сумішами або з тими продуктами, якими ви привикли працювати. Випробуйте його в умовах стресу, в умовах виклику. Що мається на увазі? Мається на увазі зернові по зерновим, зернові по кукурузі, зернові по бобовим культурам. Занадто ранні посіви або занадто пізні посіви. І подивіться, як
продукт себе поводить, як реагують на нього рослини, і подивіться на кінцеву врожайність, що буде досить цікаво. Але те, що на сьогоднішній момент компанія Сингента пропонує на ринки України, це три фунгіцидних продукти і один інсектофунгіцидний продукт. Моя порада як фітопатолога. На що я раджу звернути особливу увагу при вибору протруйника посівній кампанії 2017 року? Виходячи з того фітосанітарного стану, який ми бачили, виходячи з того розвитку, великої кількості розвитку фузаріозу, септеріозу, зверніть увагу на два продукти. Це Celeste Max і Максим Forte. Всі інші продукти, вони теж добрі, і ми повернемося, коли їх слід використовувати, після яких попередників. Але там, де у вас виникає особливе занепокоєння, використовуйте ці два продукти. Celeste Max використовуйте, якщо вам необхідний інсектофунгіцидний захист, а якщо ви привикли працювати тільки фунгіцидом, використовуйте Максим Forte. Ми випробували і той, і інший продукт і в лабораторних умовах, і в виробничих умовах. Ви бачите на даному слайді ефективність Celeste Max проти фузаріозів. Тобто, в принципі, максимальна ефективність, порівнюючи з усіма конкурентами, які існують на ринку України. Ось ви бачите, як виглядають рулони. Оброблене насіння, навіть при штучній інокуляції, виглядає досить непогано. Штучна інокуляція живильного середовища. Щоб ви розуміли, що це таке? Береться насіння, яке було оброблене протруйниками, в концентрації, яка зареєстрована. І на нього штучно наносяться збудники роду фузаріум. Причому ми експериментували із фузаріозом, який був взятий з пшениці, з фузаріозом, який був взятий з кукурузи, з фузаріозом, який був взятий з гороха. Те, що ми бачимо, Celeste Max до насіння, яке було оброблене Celeste Max, фузаріоз навіть не підходить. Воно надійно захищене. Вивчали динаміку розвитку кореневої системи вегетативної маси в ризотронах. І те, що хочеться відмітити, стимулюючий розвиток на кореневу систему від теми так само в продукті Celeste Max в нормі 1,75-2 літра на тонну він зберігається. Тобто трішечки простимулювати кореневу систему за рахунок теми так само Celeste Max здатний. Що стосується вегетативної маси, то такого стимулюючого ефекту на розвиток вегетативної маси даний продукт не мав. Ось ви бачите, як виглядає продукт Celeste Max в порівнянні з основним інсектофунгіцидним продуктом на ринку України, конкурентом на ринку України. І в тому і в іншому пучки по 15 рослин. Вегетативна маса і коренева система продукту насіння, яке було оброблено Celeste Max, значно переважає його основного конкурента на ринку України. Якщо на що хочеться звернути вашу увагу? На тривалість захисної дії за рахунок контактної дії флюдіоксанілу. Тобто навесні ми робили розкопки, відкопували рослини, які вижили, проводили їх дезінфекцію на поверхні, розкладали на живильне середовище і спостерігали за розвитком патогенів, які знаходились на рослинах. Як ви бачите, Celeste Max виглядає досить достойно на рівні основних конкурентів на території України. Отже, підводячи підсумок, Celeste Max володіє як контактною, так і системною дією. При цьому він захищає від основних хвороб і він захищає від всіх основних шкідників. Єдине, на що хочеться звернути увагу, якщо ви розумієте, що жужелиця або дротяник на даному полі значно перевищують економічний порог шкодочинності, то одного тіми так само використовувати з один тіми так сам в якості протруйника використовувати занадто дорого. Тобто необхідно розуміти, що тіметоксан працює наступним чином. Комаха підповзла, відкусила, з'їла, поповзла до другої рослини, відкусила, з'їла, і таким чином вона повинна наїсти летальну дозу. Летальна доза у злакових мух одна, за рахунок того, що личинка манесенька. Летальна доза при захисті від дротяників і хлібної жужелиці зовсім інша. Навіть між дротяником і жужелицею є певна різниця, тому що жировий слой в жужелиці дротяника, він різний. Відповідно, летальна доза повинна бути різна. Тому якщо ви розумієте, що у вас зернові по зерновим, і на цьому полі була хлібна жужелиця, будь ласка, окрім Celeste Max, використайте ще інсектицид, який буде застосований фоліарно з фуміграційним ефектом, для того, щоб не годувати жужелицю дорогим тімі так само. І продукт, який має
на сьогоднішній момент, якщо не говорити про Vibrance, а говорити про ті протруйники, які вже мають свою певну вагу на ринку України, Максим Форте – це продукт з максимальною ефективністю проти фузаріозів. Фузаріозів частково він опосередковано буде контролювати листкову форму прояву фузаріозу за рахунок того, що він знезаражує ґрунт. Також він контролює фузаріози на поверхні насінини, і також він буде контролювати кореневу і прикореневу фузаріозну гниль. Коли цей продукт виходив на ринок, у мене було питання. От як у фітопатолога, у мене було елементарне питання. Що робить азоксістробін в протруйнику? Я чесно його задала. Мене не досить задовільнила відповідь. Тому я вирішила попрацювати з даним протруйником сама. Ми провели лабораторні дослідження. Ми провели польові дослідження. Те, що ми отримали. Максимальна ефективність протруйника від фузаріозних кореневих прикореневих гнилей. Дійсно, максимальна із тих протруйників, які існують на ринку України. І ще досить цікавий показник. У цього протруйника відмінні показники кінетики. Як ви бачите, тут сама максимальна кінетика. Мається на увазі, що відрив від моменту сходів до максимального розвитку рослини, він невеликий. Про що це говорить? Це говорить перш за все про те, що ви отримаєте дружні вирівняні сходи. Чим вище показник кінетики, тим дружніше і краще з'являються сходи. Крім того, невеличка кількість азоксістробіну, яка була нанесена на поверхню рослини, вона дає синергізм в захисту від фузаріозу і вона дає кращий озеленяючий ефект. Більш зелена рослина – це більше фотосинтезу, відповідно, рослина більш здорова, і ця рослина здатна більш ефективно опиратися збудникам хвороб. І якщо навіть порівняти цей протруйник з протруйником Celeste Max, то отут захист від фузаріозів буде навіть трішки кращий, ніж при використанні продукту Celeste Max. В польових умовах, можливо, це не буде навіть помітно. Але в лабораторних умовах, як ви бачите на чашках Петрі, там, де був Максим Форте, там взагалі збудник фузаріозу, він локалізований і він навіть не розвивається. Якщо говорити про основних конкурентів на ринку на сьогоднішній момент. Ну і те, що ми говорили про озеленяючий ефект. Тобто фотосинтезу більше, рослина більш розвинута, рослині більш комфортно. Звертаю вашу увагу, що і Vibrance Integral, і Максим Форте, і Celeste Max мають формулу М. І якщо сказати про позиціонування протруйників на території України, тут ви бачите представлений весь портфель. Ви можете вибрати будь-який продукт, виходячи з фітосанітарного стану кожного конкретного рацинозу, виходячи з попередника і виходячи з кількості опадів, які у вас будуть на момент осінньої посівної кампанії, виходячи з кількості опадів, які вам дає багаторічні дані. Тобто ви виходите зі своїх фінансових можливостей і зі своїх показників. Про що хочеться звернути вашу увагу більш ретельно чи що? Будь ласка, коли ви обираєте протруйник, зверніться в будь-яку лабораторію. Це можуть бути діагностичні центри компанії Сингенти. Це можуть бути науково-дослідні інститути. Будь-яка, але подивіться на фітосанітарний стан насінневого матеріалу. І обирайте протруйник, виходячи з фітосанітарного стану насінневого матеріалу. Ми не настільки багаті, щоб витрачати зайві кошти на якусь діючу речовину, яка нам не потрібна, або ми не настільки багаті, щоб втратити центнери врожаю за рахунок того, що наш протруйник не допрацює якусь певну кількість своєї ефективності. Я дуже дякую вам за увагу.